Євангелії від Івана, 20 розділі. Або ні, давайте відкриємо на Луки спочатку. Євангелії від Луки. Вітаємо Адаменків, сім'ю. І сьогодні я хочу говорити на таку тему, досить цікаво, оскільки ми зараз є, що називається, в часі після Пасхи, да, після Воскресіння Христового. Христос воскрес. І ми знаємо це. Але дуже цікаво є, що Христос після свого воскресіння де в чому не був подібний до Христа перед воскресінням. І взагалі служіння Ісуса на землі можна розділити, я би розділив, я думаю, це є правильний поділ, на три частини. Перша частина – це Месія Ізраїля, який служить суто своєму народові, за винятком декількох язичників, сотника, там жінки-сирофінікіянки, і він передбачає майбутнє царство, і він говорить, як Месія Ізраїля, він не виходить за межі Месії Ізраїля. Друга частина його служіння – це є жертва, жертва на Христі, за гріхи Божого народу і за гріхи всіх людей на цьому світі. І третя частина його служіння, я найбільш, я би сказав, не можу сказати найбільш феноменальна, бо решта так само є дуже важливі, але є та частина його після воскресіння, Христос після воскресіння. І це дуже цікава тема взагалі, коли Христос воскрес із мертвих, він перебував на землі ще 40 днів. По суті, спілкуючись зі своїми учнями, ходячи по цьому світу, являючись. І це була зовсім інша особистість. Апостол Павло десь в 1 Коринтян 15 розділі передає десь цю почерговість подій особистостей і груп людей, яким з'являвся Христос після воскресіння. Ми знаємо, перша особа, який з'явився Христос, була Марія, Марія Магдалина. Це насправді феноменально. Від того, кому перший з'являвся Христос, взагалі вважалася людина особливо, так, добре російське слово таке, облагодатствована. Це була особливо людина, яка, уявіть собі, а він вже прийшов, можна його закликати сюди, він вже заходить, він іде. Добре, що сьогодні всі свої, нема нових людей. Ми сьогодні як сім'я, то би ніхто не зрозумів, що ми тут робимо. Так що ми любимо пастора Владіка, він пастор, співпастор і взагалі є таким одним з стовпів нашої церкви. Де ж він? Не хоче? Може ті двері відкрити? Царські врата. Пастор Олеслав, ти є там? А, закличу. А що він робить? А, вже йде? Так, послав Грента першого. Привіт. Ходи сюди, пастор Олеслав, зайди. Та добре, вітаємо тебе з днем народження сьогодні. Вау. Слава Богу. Це взагалі це приємність для нас і для мене самого привітати пастора Владислава. Насправді феноменальна особистість. Насправді, я думаю, коли ми помремо, там на цьому нам на дошці треба буде меморіальні якісь такі таблиці робити. Жив, служив, ходив,
благословляв. Так що ми тебе любимо і хочемо тобі, благословляємо тобі подарувати від церкви з днем народження такі гетьманські цукорки. Богдан Хмельницький, щоб ти теж продовжував своє служіння і ходив з Богом так, як ти ходиш. В село додай, щоб воно було радісне і солодке. Так що... Я літа, много я літа, много я, много я, много я літа. Гей, много я, много я літа, много я літа, много я літа, много я літа, много я. Скільки тобі вже? 48. Вау. Наближаємося до ювілеїв. О, слава Богу. Дякуємо тобі. О, і Луки, 24 розділ, давайте прочитаємо. Тринадцятий вірш. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Еммаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60. І розмовляли вони між собою про все, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі розмірковуєте? І чого ви сумні? І озвався один йому імення Клеопата і промовив до нього, та хіба тут у Єрусалимі ти єдиний захожий, що не знаєш, що сталося цими днями? І спитався він їх, що таке? Вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був, могутній у ділі, у слові перед Богом і всім народом, як первосвященник і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того це третій день вже сьогодні, як усе сталося. А дехто з наших жінок, що рано коло гробу були, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися і оповідали, що бачили в з'явленні ангелів, які кажуть, що живий він. І пішов дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали жінки, його не побачили. І цікава, да, така розмова цих людей, і які розмовляють з живим, воскрешеним Ісусом. І ми бачимо, наскільки ми як люди, і люди в ті часи не відрізняються від нас в цілому, а мали цей такий великий сумнів і незнання, невідання, нерозуміння Божих діл і того, що Бог робить. І дуже часто, коли Бог щось робить в нашому житті, чи в країні, чи взагалі в нашому середовищі, ми можемо мати десь якісь великі сумніви і думати, чи це є дійсно Бог, чи це є Божий шлях, чому Бог це допустив, чому це сталося, а хіба з віруючими могла статися така річ, а хіба людина, яка ходить з Богом, могла через таке пройти або по-іншому. І ми не відрізняємося від тих людей абсолютно ніяк. І ясно, що всі вони, більшість з них, і Петро, який не був винятком цього, там тримав кілька мечів, готовий був до повстання, до революції, до скинення окупаційної римської влади, до встановлення царства Ізраїля. Інші учні, які вже Ісус входив в Єрусалим, навіть підмовляли свою маму, що вона домовилася, хто з них буде прем'єром, хто замом, хто яку велику посаду отримує в царстві Месії. Інші на них були злі і сварилися. І це все було. І хоч Христос говорив, що я буду як Йона три дня
в череві землі, і він говорив: я буду вбитий і відданий в руки священниками, і воскресну на третій день, і зустріну вас пізніше в Єрусалимі і в Галілеї. Але все це десь проходило так поза їхні вуха. Да? Вони мали свою програму, да? От вони мали свій шлях, свій впевненість в тому, як Бог дійсно має поступити і зробити в цій ситуації. Але Бог є дух, який дихає, де хоче, і Бог має свій шлях, Бог має свій план. І от Христос воскрес із мертвих, да? Він встав з мертвих, і він починає з'являтися тим людям, всім, хто його любив, всім, хто був до нього близький. І він з'являється найперше, і це є диво. Да? Як ми читаємо розчарування апостола Павла, Павло пише оце в 1 Коринтян 15 розділі, він каже, Христос з'явився перше там Кифії, потім 12-тьом, потім 500-м, потім 11-тьом, і наостанку, десь так, наостанку, мені, мов якомусь недородкові, на, а в російській Біблії там залізається яке слово виродок, здається, мені якомусь виродку, да, Христос з'явився самий останній. І для Павла це була така трагедія, да, він це пояснює. Ну, це ясно, бо я переслідував церкву Христову, бо я там і то, і со. О, ізвергу, да, там от є це слово. Мені, як якомусь ізвергу, він з'явився останнім. І першим з'явився Марії Магдалині. Хто би міг подумати? Учні, напевно, змагалися за це, да, якби він з'явився першому Петрові. Це було так, вау, ще одне утвердження католицизму. Папіж римський, йому першому з'явився Христос, і через то ми знаємо, що католицька віра є єдина правильна, єдина. Але що цікаво, ми навіть не читаємо ні разу, що він з'явився Марії, мамі своїй. Він, можливо, вона була серед 500 тих, хто там був, і це говорить про те, що вся оця доктрина маріології, вона не має ніякого значення і духовної суті, оце посередництво, оці всі свята, ці всі речі, які сьогодні люди святкують з такою помпою і пафосом, і роблять з Марії те, чого Бог ніколи з нею не робив. Він з'явився Магдалині, він з'явився їй. Чому їй? Чому, можна сказати, вона була перша ця персона грата, да, от є таке цікаве слово в римській, в цій в юриспруденції, взагалі в міжнародних відносинах, римський вираз, да, ви, напевно, знаєте його, персона нон грата, да, кажуть, персона нон грата, особа небажана, є персона грата, особа бажана. І знаєте, що воно означає? Грата – це те саме, що грація, те саме, що грейс. Це є благодать. Да? Якщо цю фразу перекласти правильно, дослівно, то воно означає, що це є особа, що отримала благодать. Особа, що прийняла благодать. Персона грата. І цими персонами грата ми бачимо на сторінках Євангелії, дій апостолів, з'являються оці люди, які слідували за Христом, які любили Христа, які шукали Його. І вони є цими людьми, що приймають Божу благодать в особі з'явлення Ісуса Христа. І пізніше він з'являється Петрові. Петро перший, Марія прибігла, сказала: Христа я бачила, він воскрес з мертвих. Петро гнав, і там таке, як Іван описує, що Петро біг, але той, хто кого Ісус більше любив, він таки швидше прибіг до гробу. І між ними там є оця постійна таке невидиме змагання. Да? Хоч Іван в цих всіх історіях з'явлення Христа, він є і тут, і Іванові часто Христос з'являвся. І, до речі, Христос був останній, Іван був останній, кому Христос з'явився взагалі десь в кінці цієї епохи церкви. Да? Тому що на острові Патмос, коли вже фактично Іван був старий при смерті, йому Христос з'явився востаннє. Да? Але між ним і Петром постійне змагання. Кому з нас?
Кому з нас Господь показався першим? Навіть коли вони будуть біля озера Тівіріадського ходити разом, Христос буде йти з Петром, і він буде з ним говорити, і Іван буде йти ззаді. І Петро буде такий розчарований, навіть роздратований, скаже, що він за нами плентається, що він за нами йде? Я тут, да? Але Христос каже, що тобі до нього, що тобі до Івана? Ти йди за мною. Це неймовірно. Христос з'являється людям, Христос з'являється учням. І для нас це має велике значення. Для нас, як тих, хто готується прийняти царство, успадкувати царство, яке Бог обіцяв для тих, хто любить Його. Ми чекаємо Його. Навіть в наші дні, дивлячись на те, як здійснюються пророцтва Божі, як здійснюються ці всі речі, про які говорив Христос, про війни, про воєнні чутки, про епідемії, про багато речей, які ми читаємо, будуть стояти на порозі Його другого пришестя. Ми, що готуємося прийняти царство, для нас це важливо. Для нас це важливо, тому що тут Христос не є вже Месія виключно Ізраїля. Він є Спаситель світу. Він є той, хто притягує людей до себе. І ці з'явлення Його після Воскресіння є феноменальними. Він з'являється оцим учням по дорозі в Емаус, з ними спілкується, вони йому розказують все це, як вони це все відчували, як це все було образом. Ми то думали, а ми надіялись, що буде так, а воно так не сталося. І Христос відповідає їм, тут в 25-му вірші так дуже благодатно, дуже толерантно каже, о безумні і запеклого серця. Він не змінився. Він направляє людей, так, безумні ви просто, і запеклого серця. Дуже класно. І це є благодать. Да? Написано, нехай вдарить мене праведний. І це є добре, якщо хтось мене виправить. І він каже, чи ж Христові на це перетерпіти не треба було і війти в свою славу. І він почав від Мойсея і від усіх пророків і виясняв їм зі всього писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли, а він удав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його та й намовляли, зостанься з нами, бо вже вечоріє і кінчається день, і він увійшов, щоб із ними побути, і то, коли він сів із ними до столу і взяв хліб, поблагословив, ламаючи їм подав, тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. Він став для них невидимий. Христос з'явився цим і докорив їм, і сказав, чи ж ви не знали, чи ж ви не зрозуміли, що саме так мало статися. Так, я мав померти, так, мало здійснитися писання, так мала бути принесена ця жертва для того, щоб стати жертвою відкуплення для цілого світу. І вони таки, вони зрозуміли, вони пізнали, вони прийняли, він став пізніше для них невидимий, да, він відійшов. І ми бачимо, Христос з'являється іншим. Христос з'являється Петрові. І це є важливо. Петро ще до кінця не знав, чого він хоче робити. Це така в Петра була вибита основа його життя. Ці 3 роки він ходив, він знав, він розумів свою важливість, він був з Христом, все було зрозуміло, все було десь чітко. Але тут сталося неясно. Він зрікся Христа, він не знав, що робити. Найкраще, що він вмів робити, це було ловлення риби. І Петро сказав, ну і що, я йду ловити рибу, хто зі мною? І учні пішли за ним, і апостоли пішли ловити рибу. І нічого не впіймали. Знову відбулася та сама ситуація, коли Христос зустрів Петра. Вони ловили, нічого не впіймали. І тут на березі дивляться, хтось сидить і кричить їм, ей, ви там щось впіймали? А вони, ні, нічого не впіймали. Він каже, то ходіть сюди. І Петро, розумієте, це Господь.
І є оця велика річ, Петро каже, це Господь. І він, незважаючи на це, що він його зрадив, да, що він відрікся, він кидається в ту воду, пливе до Христа, приходить до нього, на березі вже все готове. Вже і вогонь горить, і риба підсмажена, і Христос вже чекає своїх. І ми бачимо цю феноменальну річ, да, що Господь піклується за нас, незважаючи на наші якісь людські там бажання, людські вподобання, Господь піклується за нас. Ще до того, як ми щось хочемо чи бажаємо, Він вже випереджує нас. Як в одному з псалмів написано, що «Ти випередив мене благословіннями добра». Давид каже, «Ти випередив мене благословіннями добра». Христос випередив своїх учнів, знаючи, що вони будуть мати цю фізичну потребу. Сказав, гей, вже все наготовлено, ідіть сюди, ви ж нічого не впіймали. Вже от є їжа, їжте, споживайте. І вони споживають, і він відводить Петра в сторону і говорить з ним. І знову-таки ми бачимо цю неймовірну картину, де Христос відновлює Петра, не згадує йому старі гріхи, але запитує його цю велику річ, чи ти любиш мене, чи ти дійсно любиш мене, чи ти, і він постійно говорить йому, паси мої вівці, паси ягнята, дає йому далі можливість служити, вибачаючи йому те, що сталося. І ми бачимо цю картину, і вона є важлива для нас. Ми бачили її, коли Ісус мив ноги апостолам перед тим, як його арештували. І ми бачимо, що після того, як він воскрес, він не змінився, він є той самий. Він дбає за церкву, він дбає за своїх, він вибачає наші гріхи. Він відновлює нас. Це така велика, взагалі, тема, доктрина, яка називається відновлення. Відновлення. Ми можемо бути, як віруючі, спасені, і народжені згори, але не відновлені в своєму розумі, не відновлені в своєму серці. В ситуаціях ми діємо так, як ми діяли 30-40 років тому, ми поступаємо так само, і нічого не міняється в нашому житті. Ми продовжуємо думати так само, ми продовжуємо мислити в гріховній природі, ми продовжуємо жити в нашій плоті, тому що часом це є зручно і приємно, і ми себе десь тішимо і накручуємо, і розраджуємо в старому Адамі, чого взагалі робити не можна. Але Христос відновлює нас до нового життя, до нового мислення, до нового ходіння з собою, говорячи слова, які Він говорив, повторюючи їх псалмами і цілою Біблією, навертаючи наш розум, як пізніше апостол Павло напише до церкви в Ефесянах, він каже, щоб відновити ваш розум, відновити ходіння з Богом, відновити мислення з Ним. Да? Тому що це є найперший ключ до нормального, я би сказав, не хочу сказати, успішного життя. Це використовується як часом в цих Євангеліях процвітання успішного життя во ім'я Ісуса. Але в дійсності, коли я думаю з Богом, це є успішне життя. Навіть якщо я програю, я все рівно є успішний через те, що я будую його і йду так, як Бог хоче, да? по Божій волі, по Божій благодаті. І це було з Петром. Він прийняв його як цю персона грата. Він його прийняв до себе, він його не відкинув, він його не зневажив, він дав йому мир. А ще одна річ, після воскресіння Христа, важлива, кожен раз, як він з'являвся до учнів, він повторював це єврейське слово «мир», «шалом», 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 «мир».
зараз в інтернеті багато пишуть, моліться за мир для Єрусалиму. Ми молимося, і дуже сумно, що відбуваються знову ці речі, але вони будуть ставати все більше і більше. Ми розуміємо, що в результаті Ізраїль буде один, євреї будуть самі, але Бог зробить так, що вони стануть цією молотилкою, новою, зубчастою, і вони будуть поражати всі народи, і ніхто не зможе євреям нічого зробити, ніхто не зможе їм нічого зробити, тому що час наближається, час другого приходу Христа, і навіть те, що зараз відбувається на Близькому Сході, це є частина пророцтв, апокаліптичних пророцтв, які на наших очах стають явними, але тим не менше ми молимося за мир для Єрусалиму, бо це в цьому є Божа воля і Бог. І тут зараз Христос знову, коли апостоли були в цій кімнаті і навіть налякані, і дещо перестрашені тим, що сталося, він з'явився їм, пройшов через стіну і сказав: «Мир вам! Мир вам!» І вони були здивовані, як це сталося. І вони оглядали його, дивилися на нього і були благословені. Але одного там не було. Там не було одного з апостолів, якого звали Хома. І він має цей таку кличку новозавітню, вже яка йому дана. Фома невіруючий. І цього Фоми там не було. Давайте прочитаємо, до речі, про нього. Це якраз є Євангеліє від Івана, 21 розділ. І де був Хома? Не знаю. Чому його не було серед апостолів? Теж невідомо. Але так, де він у нас є? Хома, 20 розділ, 24 вірш. А Хома один з 12-х, званий Близнюк, і з ними не був, і як приходив Христос. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». І вони були захоплені, вони казали: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до від цвяшної рани, і свої руки не вкладу до боку його, не ввірую». А Хома є такою цікавою особистістю, як і більшість з нас. Ми хочемо все бачити. Ми дуже часто сприймаємо, і це нормально, сприймаємо цей світ через наш п'ятий орган сприйняття цього світу. Це є зір. Все, що ми бачимо, все існує, все є правда. Чого ми не бачимо, того нема. І це неправда. Наш зір є обмежений, ми не бачимо всього. Ми багато чого не бачили. Я ніколи не бачив Австралії, крім на карті. Я бачив кенгуру, і то в зоопарку. Але до того я бачив її на картинках. І від того, що я не бачив Австралії, не означає, що Австралії нема. Це означає просто, що мій зір є обмежений, щоб побачити багато речей. Але Хома не хоче не тільки бачити, він хоче ще й відчути, він хоче ще й просто свої пальці вставити Христові в рани і ще й побачити ці відсвяшні рани на його руках. І він відмовляється вірити. Як ми задаємо собі часом це питання, як це міг Петро зректися Христа, як це міг Юда зректися Христа, як це було можливо. Вони, які ходили з ним 3 роки, які бачили і воскресіння, і нагодування 5000 хлібами, 2 і 5 рибами, чи навпаки. Вони, які бачили неймовірні речі. Чому вони сумнівалися? Чому сумнівався Хома? Чому цей сумнів був в його серці? І він був. І ми знаходимо тут фантастичну річ, насправді. Христос дозволяє цим сумнівам існувати. І Христос приходить саме тоді, коли Хома має свою невіруючу проповідь серед учнів, коли він каже: «Не вірю, не побачу. Поки не побачу, доти не повірю».
вірю тільки в те, що бачу. І Христос не проти того. Він з'явився, Він прийшов, і Він за 8 днів знову вдома, як учні були, а з ними хума, і як замкнуті двері були. Христос пройшов і став посередині та й сказав: «Мир вам». Потім каже хумі: «Простягни свого пальця сюди та руку свою, та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будьте невіруючий, але віруючий». Вау! Христос відновлює хому, Христос притягує хому, Христос не відкидає хому, а він і каже: «Ай, все, ну це просто, ну як це мій? Петро зрікся, хома не вірить, що з вами робити?» Ні, він заохочує їх до віри. Те саме Бог робить з нами постійно в нашому житті зараз. Він заохочує нас до віри якимось речами, які стаються в нашому житті, чи то зціленнями, чи то мудрою порадою, чи допомогою, чи будь-чим іншим, приходячи в життя людини і дозволяючи їй себе порухати, себе помацати, себе відчути. І це неймовірно є те, що коли ми потребуємо Бога, Він є близький до нас. Він є близький до нас, коли ми потребуємо Його. Він не лишає нас, а Він з'являється і допомагає, і дає мудрість, і дає слово, і дає допомогу, і дає розраду. І це служіння воскреслого Христа після Його встання з мертвих. Він це робить і далі. І Він каже до Хоми: не будь невіруючий, але будь віруючий. І Хома, і тут ми бачимо перший раз, насправді учні розуміли, що їхній вчитель десь на початку, він не є просто людиною, що йому і сили природи коряться, і воскресити з мертвих може, і багато речей, які ставалося. Але тут Хома перший раз визнає те, з чим церква далі має справу на майбутнє. Хома називає Ісуса Богом. Да? Хома називає Ісуса Господом. Це є слово Яхве чи Єгова, Адонай, Бог. Він каже: «Мій Господь, мій Єгова, мій Бог». Да? Хто би там сьогодні що не казав, але це слово Господь, це є слово, яке вживалося євреями тільки по відношенню до божества. І тут Хома, як новозавітній віруючий, визнає і розуміє божественність свого вчителя, що він не є просто людина, він є Бог. Він каже: «Мій Господь і мій Бог». Да? Я питав свідків Єгови, як він це каже. Вони кажуть: «Ну він так, Хома сказав так». Він сказав: «Мій Господь і мій Бог». До Ісуса сказав: «Мій Господь, але мій Бог». Тут про це написано. Написано, що ці два терміни Хома вживає по відношенню до Ісуса і говорить до Нього. І ми бачимо, божественність Христа багато разів проявлялася. І навіть Христос в Євангелії, особливо Івана, Христос багато про це говорить. Він каже: «Я є в Отці, Отець є в мені». Я завжди часом кажу свідкам Єгови, кажу: «А знаєте, де був Христос, де був Отець, де був Єгова, коли Христос був на землі?» Вони кажуть: «Ну, звісно, що на небі». Кажу: «Ні, почитайте уважно Євангеліє від Івана, 17 розділ, написано, що Він був в Ісусі». О, починається цікава дискусія про ці всі речі. Але Хома, він визнає один з перших божественність Христа. Він розуміє, що Христос є людина і Христос є Бог. Так, Христос має нове тіло. Він має нове тіло. Інше тіло, ніж те, яке було в нього народжене від людини. Він має тіло не то, що воно без гріха, але це нове тіло, яке встало з мертвих. Тіло, яке має далі на собі пам'ять, розп'яття, але це тіло є і фізичне, воно і духовне. Христос переміщається,
з Емаусу в Єрусалим за якусь хвилю часу. Христос, коли учні знаходяться в кімнаті, проходить через стіну. Христос, з іншого боку, так само споживає їжу разом з ними. І Христос переміщається з цим тілом і в просторі, і в часі, в момент Вознесіння. Що це за тіло? Чому Бог дає це тіло? Це саме те тіло, до речі, яке буде так само в нас. Чи ви знали про це? Ми будемо мати таке саме тіло після Воскресіння, яке мав Ісус Христос, де це написано, Филип'ян 3:20. І що Бог перемінить тіло нашого пониження і стане воно подібне до тіла Його. І це станеться одного дня. Ми дбаємо за наше сьогоднішнє тіло. Звісно, ми його лікуємо, доглядаємо і розуміємо, що одного дня воно все рівно зітліє, і воно все рівно відправиться десь за місто, його закопають, а ще з ним щось станеться. Але одного дня буде воскресіння з мертвих, і це не є кінець нашого життя тут. Одного дня Бог дасть нам тіло нове, абсолютно нове, яке не буде хворіти, яке не буде страждати, яке не буде вмирати. Тіло вічне, таке саме, яке мав Ісус Христос після Воскресіння. Теж 1 Коринтян 15 розділ. Не всі ми помремо, але всі перемінимося, зустрічаючи Христа. Це буде славна переміна, неймовірна переміна. І з цим тілом, до речі, ми будемо знаходитися всю вічність без хворіб, без проблем, без якихось страждань. Тому це є очікування, блаженне очікування. Ми мало про нього думаємо часто. Але, тим не менше, це є доктрина, це навчання, це слово, це то, що Бог нам обіцяє. Фома визнає божественність Христа, вкладаючи навіть свої руки в його рани. І Христос відповідає на це Фомі, він каже: «Тому ти вірував, що побачив мене, блаженні, що не бачили, та й увірували». Блаженні, що не бачили, та й увірували. Це є звернення так само до церкви і для всіх, хто є тут. Хто з нас бачив Христа? Ні, ми не бачили Христа. Христос не являвся нам особливо. Ми бачили якісь дію Бога в нашому житті. Ми пересвідчували Його благодать, ми пересвідчували, напевно, наповнення Духом Святим, чи Бог торкався нас через Слово, а можливо, були якісь інші речі. Але мало хто з нас бачив Христа, а можливо, і ніхто не бачив тут присутніх. Є люди, які, я вірю, бачили Христа, але тим не менше. Христос каже, це важливо, але блаженні, хто не бачив, але увірував. І це блаженство, хто не бачив і хто увірував, є цінним і великим, і благословенним в очах Бога. Персони грата, ці персони грата, бажані люди, яким з'явився Христос. Я думаю, цікаво, чому Христос не з'явився оцим іншим персонам нон грата. Чому він не пішов до Пилата і не з'явився йому після Воскресіння. Було б класно, від собі, Христос прийшов до Пилата, і Пилат сказав, ні, вибач, я ж все для тебе робив, я ж навіть руки вмив, я ж там і табличку написав, я ж там і тримав, як скільки міг. Але Христос не пішов до Пилата. Якби Христос пішов до Ірода, був би переполох. Чому Христос не пішов до Ірода? Якби Христос став перед Синедріоном і сказав, ось я, воскрес із мертвих, бачите? Христос цього не зробив. Він цього не зробив. Він цього не зробив. Йому це не цікаво, йому це не потрібно. Ці люди відкинули його, і він відкинув їх. Вони стали особами нон-грата в його житті, в його царстві. Він з'явився тільки тим,
хто шукали його, кому він був потрібен, хто любили його і хто сумували за ним навіть в такому стані, в якому він був. Він і грішним, невіруючим, тим, хто зрікся, тим, хто відійшов. Ми бачимо, що під Христом не було ні одного апостола, крім одного Івана, і то передягнутого в жінку. Але тим не менше, він з'явився їм, він придбав їх, він привів їх. Ще одна особа, про яку не пишуть євангелисти, але яку вже написано в Діяннях, який з'являється Христос і міняє все його життя. І це є справжнє покаяння, справжнє розвертання. Він знаходить релігійного фанатика, людину збочену на законі, помішану на традиціях предків, яка готова за віру в Бога вбивати, каменувати, розпинати, і людину ревнісну за ці речі. Да? І це фантастична річ. Христос з'являється. Да? Як по тому, кого, хто сам себе назве пізніше ізвергом, да? Недородком, він з'являється Савлові, цей, який їде на цьому коні, мчить в той Дамаск, щоб отримати ті листи і вже мати цих сектантів, християн в своїх руках, щоб їх там вбивати, розпинати. І тут з'являється неймовірна річ. Повна трансформація. Да? Повна трансформація. Людина, яка йшла своїм шляхом, розвертається і йде абсолютно в протилежну сторону. Да? І готова пізніше за віру в Месію, за віру в Христа, за віру в Господа, йти на смерті, на страждання, і на муки, і на тюрми. І її нічого не стримує. І люди дивляться і дивуються, думають, Боже, як це можливо? Це ж був Савл, фарисей, наш брат, людина, яка стояла біля нас, яка жила разом з нами, яка ходила по цій землі, яка вірила в те, що ми вірили. Вау, як це можливо? Як це можливо? Але це було можливо. Це зробив воскреслий Христос. Це зробив воскреслий Христос. Ще одна особа, з якій з'явився Христос в ці дні, в цей час, навіть ще перед тим, як він з'явився Савлові, був Стефан, один з деяконів церкви, один з семи деяконів, які обрали для служіння. І цей стояв перед Санедріоном, проповідував. І бачимо Христа зовсім іншого. Коли Стефана вбивали, коли його каменували, він сказав, я бачу небо відкрите і Сина Божого, що стоїть по правиці слави. Ми знаємо з Писання, що Христос вознісся і сів по правиці Отця, чекаючи, коли вороги Його будуть покладені під ніжком ніг Його. Але коли людина віруюча відходить в небеса, Христос встає і зустрічає її, особливо тих мучеників, які страждали, які слідували за ним, які приймали його. І це сказав Стефан, він каже, я бачу Ісуса, який стоїть, який встав і чекає мене. Фантастична річ. І амінь, слава Богу за це. Бог, який воскрес із мертвих, він є з нами. Да? І ми знаємо, що Христос, він є серед нас. Церква, він сказав, ми не легковажимо цим, і через то церковні служіння – це є частина нашого благословенного життя, тому що він сказав, де двоє чи троє є зібрані в моє ім'я. Там я є серед них. Не тільки під час Пасхи, не тільки під час причастя, але кожного разу, коли ми збираємося, коли ми славимо Христа, коли ми роздумуємо над Його Словом, коли ми молимося і звіщаємо, Він є присутній серед нас. Він є присутній в нас, але Він є присутній серед нас. А для того, щоб нас направляти, благословляти, напоумляти, часом Він скаже нам, о, запеклого серця, нерозумні, і все решта, але це нормально. Да? Ми приймаємо це з радістю, тому що це напучування. Нехай вдарить мене праведний, говорить Давид. Нехай, якщо я помиляюся, Бог мене струсить і скаже, ти йдеш не тією дорогою, а нехай.
Але я хочу бути персоною грата в Божих очах, да, як це, як ця Естер, яка прийшла і знайшла милість в очах царя. Так само ми завжди знаходимо милість прийняття в очах Божих, що Він не змінився. Да. Христос, Він є вчора і сьогодні, і навіки Він є той самий. Да. І який Він є, ми бачимо от, власне, на сторінках Воскресіння, після Воскресіння. Він є той самий. Він є той самий. Той, хто заохочує, той, хто прощає, той, хто підбадьорює, той, хто зустрічає, той, хто докоряє, і той, хто змінює наше мислення, іншими словами, приводить до покаяння, до розуміння слова, до розуміння правди, змінює наше мислення. Амінь. Дякуємо тобі, Господь, що можемо роздумувати сьогодні про дні, коли ти помер, і ти воскрес, і ти вознісся. Але ти теж є з нами сьогодні, присутній в цьому місці, в цей час, твоїм духом. І дякуємо тобі за ці історії записані, яких ми бачимо тебе і твою велику благодать, Господь, цю граціус до нас, до кожного. І ти даєш нам її, Господь, ми славимо тебе. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі за те, що твоя благодать, вона навчає нас зрікатися безбожності, але жити правильно і побожно в цьому віці, Боже. Дякуємо тобі і славимо тебе. Молимось, благослови, Господь, нас сьогодні. І дякуємо тобі за твою присутність, невидиму в житті нашому. Слава тобі, Господь. В ім'я твоє молимо, славимо тебе, Боже. Амінь. І амінь. Амінь.